Вітаємо! Ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Почнемо з новин щодо прийдешнього 9 травня. Президент США Джо Байден підпише закон про ленд-ліз 9 травня, повідомляють ЗМІ з посиланням на прес-секретарку Білого Дому Джен Псакі. Нагадуємо, цей закон спрощує та пришвидшує можливості США передавати зброю та боєприпаси для України, як США це робили під час Другої світової війни. Загалом існує багато версій того, що може статися 9 травня. Росія може оголосити війну Україні. Так, у наших реаліях звучить абсурдно, але нагадаємо, що Росія досі використовує термін спецоперація. Але, до речі, від терміну денацифікація Росія вирішила відмовитись, тому що росіяни не розуміють і навіть не можуть вимовити це слово. Ну то що, доденацифікувалися? Черговий доказ того, з якими блазнями ми воюємо. Повертаючись до інших версій 9 травня, разом із війною Росія може оголосити і всезагальну мобілізацію населення. Утім, цей варіант є, напевно, одним з найменш підтримуваних у Росії, адже правда про війну все ж просочується. Окупанти у телефонних розмовах постійно говорять про те, як їх знищують. І навіть шукають нові способи втекти з поля бою. Так, СБУ перехопило розмови, у яких російські солдати придумують власні лайфхаки, як не померти на війні в Україні. Наприклад, насипають пісок у пальне, щоб не завівся танк. Цей спосіб сили спротиву України раніше пропонували застосовувати українцям, які опинились в окупованих містах, щоб власноруч протидіяти ворогу. І, здається, ворог підглянув у ці рекомендації. Іронічно, та й все. Ще одна версія подій до 9 травня. Путін може оголосити про анексію тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Так вважає радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Утім, радник наголосив, що говорити про серйозні досягнення Росії до 9 травня зараз не доводиться взагалі. Росія ж, яка реально не має перемог, поки що оголосила лише про те, що не планує святкування 9 травня в окупованому Маріуполі. Здається, до керівництва РФ нарешті дійшло, що у зруйнованому її ж руками місті проводити якісь урочистості – це вже занадто ганебно. Утім, самопроголошене керівництво міста каже, що на 9 травня у Маріуполі можуть провести безсмертний полк. Це пропагандистська акція російських псевдоактивістів, мета якої – просування наративу Кремля про те, що перемога у Другій світовій війні – цілковита заслуга Росії. Тим часом в Україні з цим наративом борються навіть на законодавчому рівні. Як пояснюють у новому законопроєкті парламенту, комуністичний режим СРСР навмисно встановив окремо від решти Європи дату визначення Дня Перемоги. Радянський Союз, а за ними Російська Федерація, перетворили 9 травня на інструмент пропаганди та досягнення політичних цілей, розпалювання воєн та виправдання своїх злочинів проти людяності. Саме тому святкування в Україні Дня Перемоги 9 травня нелогічно та неприйнятно. Особливо після початку повномасштабного російського вторгнення на територію України 24 лютого 2022 року. І щоб там не було на 9 травня, українців закликають бути 9-го та у дні до та після особливо уважними до сигналів повітряних тривог, не ігнорувати їх та слідувати в укриття, щойно почуєте сигнал тривоги. Якщо є можливість, просять навіть виїхати за місто. Важливо також прослідкувати за можливими змінами у комендантській годині та строго до дотримуватися її. Наприклад, у Києві змін не буде, але масових святкувань не планують та посилюють патрулювання міста. До речі, подібні обмеження будуть не лише в Україні. Берлінська поліція заборонила використання 8 і 9 травня російських прапорів у місцях вшанування загиблих. Також заборона поширюється на використання радянських прапорів, символів В та З, георгіївських стрічок, військових форм, маршової та військової музики. Крім того, заборонено робити заяви, що виправдовують російську війну проти України. Ну що ж, з 9 травня ніби розібралися, тому рухаємось до інших новин. У Броварах вслід за конотопом на час війни міськрада заборонила діяльність церкви Московського патріархату. На весь період воєнного стану встановлюють охорону об'єктів нерухомості церковних громад УПЦ МП і вводять особливий режим їхньої роботи. Забороняють проводити збори, мітинги, ходи та всі інші масові заходи. Попри війну активно триває декомунізація. І кейс 9 травня, до речі, гарний приклад того, чому із залишками СРСР варто продовжувати боротьбу.
Володимир Зеленський підписав законопроект про дерадянізацію українського законодавства. Відтепер в ньому немає згадки про перемоги Великої жовтневої соціалістичної революції, прагнення втілювати в життя так звані ленінські ідеї побудови комуністичного суспільства, немає посилання на програми, розроблені комуністичною партією, та немає пріоритету в правах комсомольців, комуністів та інших так званих товаришів. А тим часом Збройні Сили України продовжують звільняти українські міста та мочити рашистів. Сили оборони України відновили контроль над населеними пунктами Олександрівка, Федорівка, Українка, Шестакова, Перемога та частиною села Черкаські Тишки на Харківщині. Флот Росії втратив ще один катер чи корабель. Тепер їх вже 11 або майже 15% знищеного Чорноморського флоту. Деталі, щоб посмакувати, ми ще чекаємо. До 800 поранених та до 200 тіл загиблих російських солдатів наразі перебувають у психіатричній лікарні населеного пункту Малотокмацький Ростовської області. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. А тим часом майже 25 тисяч рашистів вже відправились на концерт Кобзона. І не лише Збройні сили України. Служба безпеки України внаслідок спецоперації на Харківщині взяла в полон 11 російських снайперів, які обстрілювали українські позиції. Гарні новини і щодо евакуації та обміну полонених. З Маріуполя та Азовсталі вдалося вивезти майже 500 цивільних. Про це повідомив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Наслідок обміну полоненими додому повертається 41 людина. Усього 28 військових і 13 цивільних. Про це повідомила міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук. А закінчуємо не зовсім воєнними перемогами. Вже четвертий день поспіль українська збірна утримує першу позицію на 24-х літніх дефлімпійських іграх. Вчора спортсмени вибороли 8 нагород, серед яких 5 золотих і 3 срібних. А загалом здобули 46 медалей, з них 24 золоті. Такі новини. Тож із вірою у всі сили оборони України. Бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!